Підприємець Анатолій Посвістак із сином Олександром розпаковують патріотичні календарі благодійного проєкту «2024 рік – рік перемоги». 13 тисяч календарів, зі слів Анатолія, передадуть до навчальних закладів області. Саме важливе для нас було це організувати людей, організувати, скажімо, більше молоді, для того, щоб залучити, щоб, наприклад, кожен був причасний до цієї перемоги, щоб кожен міг допомогти. Календар підприємець називає не товаром для продажу, а подякою за донат, який направлять на потреби ЗСУ. Які навчальні заклади, зокрема в Хмельницькій громаді, візьмуть участь у благодійному проєкті, розповіла його співорганізаторка, виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. Ми маємо 53 садочки в нашій громаді, ми маємо 55 закладів загальної середньої освіти, 6 закладів профтехосвіти і 4 заклади позашкільної освіти. Тобто в сумарному виходить більше 120 установ. З якої суми стартуватиме донат, говорить співорганізаторка проєкту, виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Леся Стебло. 50 гривень – такий чудовий пес-патрон, і 50 гривень такий чудовий літак, який допомагає наближати перемогу. Насправді це маленький вклад у велику справу. Ну і перекидний календар з різними патріотичними малюнками, який вартує 100 гривень. Благодійний проєкт із продажу календарів у Хмельницькому організовує другий рік поспіль. Цьогоріч друкованої продукції, зі слів співорганізаторки проєкту, голови громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерини Луцик, виготовили втричі більше, ніж минулоріч. В минулому році нам вдалося зібрати більше 400 тисяч гривень, на які ми закупили 6 старлінків, 2 бендер-павери, і частину з тих коштів, які залишалися, ми передали до актуального збору на автомобіль, який був на той час. Цього року, каже Катерина Луцик, як і минулого, кошти, зібрані в межах благодійного проєкту, витратять на те, що військові замовляють найчастіше. Найактуальніші запити станом на сьогодні, які ми маємо, це запити на FPV-дрони, запити на бандеру-павери і запити на прожектори для ППО. Проєкт 2024 рік – рік перемоги – триватиме протягом грудня цього року і січня наступного. За цей час, каже Катерина Луцик, планують зібрати не менше, ніж 900 тисяч гривень. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.